ріжками, а вона ріжками, дід козу ріжками, а вона ріжками. Ого, коза, ого, сіла я, ого, біла я, ого, писта я. Ой, розходися, розвеселися по сьому дому, по веселому. Де коза ходить, там жито родить, а де не бува, жито виляга, а де не бува, жито виляга. Де коза ногами, там жито копали. Де коза рогами, там жито стогами. Де коза рогами, там жито стогами. Де коза тут-ту, там жито сімку. Де коза хвостом, там жито кустом. Де коза хвостом, там жито кустом. Гей! Ой, нехай люці, всі хлопці стрільці, встрелили козу в праве євушко. Праве євушко, в саме сердушко. Тут коза впала, нежива стала, а мій хонуша бере дудочку, на тима козі, та й душилочку. Уставай, коза! Вставай, сірая! Господиня йде! Ковасу несе! Мірко гречечки, на варенички, та ще й голубець. На цьому кінець, на цьому кінець! Продовжуємо нашу передачу. Цю годину з вами буду я, Оксана Побережник. І ми поговоримо на початку програми про загадки юліанського і григоріанського календарів. Практично увесь світ живе за григоріанським календарем, який визнали більш точним і доцільнішим, ніж юліанський. Але деякі країни і релігійні течії і досі живуть за останнім. В Україні вже майже століття святкують Різдво 7 січня за старим зразком, а в Європі 25 грудня. Юліанський календар був запроваджений у 46-му році до нашої ери за ініціативи Юлія Цезаря, який був першим консулом в Римі. Він звернувся до Олександрійського астронома Согізена, щоб той адаптував римську календарну систему до єгипетського сонячного календаря. Римський календар був дуже невпорядкований. І до того ж, Цезар був верховним понтифіком, який кожного разу змушений був призначати початок нового року. У римлян новий рік починався з 1 Мартіуса, Марта. Але Цезар дав розпорядження перенести початок нового року на январ. Тому зараз у цей час Сенат затверджував бюджет і військові походи. І тому вирішили, що місяць січень буде найбільш доречнішим для початку нового року. Так запровадили першу календарну систему. В ній існувало 12 місяців. Тривалість звичайного року була 365 днів, а продовженого 366. Юлій Цезар, за обрахунками Согізена, очевидно знав, що існує певна похибка. Астрономічний сонячний рік тривав 365 діб, 5 годин, 48 хвилин, 6 секунд. Але більшість дослідників не зважали на цю особливість, яка для них була недостатньо серйозною, і тому округлили тривалість року до 366 діб високосного року. У 325 році нашої ери було прийнято рішення всім християнам взяти за основу юліанський календар, і ним користувалися до 16 століття. Тільки в середині 16 століття папою римським Григорієм XIII, було помічено неспівпадіння, а точніше відставання юліанського календаря від астрономічних явищ на 10 днів. Кожен з них додаткових 10 днів набігав за 128 років за рахунок додавання хвилин і секунд, які ігнорували при визначенні високосних років. Саме завдяки папі в католицькій церкві вирішили ліквідувати цю різницю ось таким чином. Одразу ж, після 4 жовтня 1582 року, настало 15 жовтня. Отож, ці 10 діб, які накопичились, були ліквідовані саме таким способом. Щоб надалі не допускати появи такої істотної різниці, почали кожен рік з двома нулями, якими закінчувало століття, дві перші цифри ділити на 4. Якщо ділилось без залишку, рік залишався високосним. Якщо була остача, такий рік вважали простим. Наприклад, якщо взяти 1700 рік, 17
на 4 без остачі не ділиться. Тому такий рік будемо вважати простим. За 400 років, з 1600 до 2000 таким чином не врахувались 3 високосних роки – 1700, 1800 та 1900. Тож 3 доби прибралися, і це суттєво зменшило різницю в часі. Тепер зайва доба за григоріанським календарем набігає лише раз у 3323 роки, а не у 128 років. А різниця між юліанським та григоріанським календарем нині складає 13 діб. Чому католики святкують Різдво 25 грудня, а православні – 7 січня? 22 грудня – день зимового сонцестояння, і цей день найкоротший. Наступні дати – 23 грудня, 24, дні приблизно одинакової тривалості, а вже 25 грудня до світлого часу доби додається перша хвилина. Сонце на хвилину раніше сходить. Язичники святкували цю дату як перемогу добра над злом, тепла над холодом, дня над ніччю. День починає збільшуватись, світ відроджується. У християнській традиції 25 грудня пов'язано з Різдвом, народженням Ісуса Христа. Тримаючись за юліанський календар, виходить, що ми, православні, прогавлюємо цей момент і святкуємо тільки 7 січня, коли вже 2 тижні, як день подовжений. У нас церква живе за старим стилем, тому різниця між реальними астрономічними процесами становить 13 днів. Григоріанський календар ближчий до астрономічних явищ, ніж юліанський. І святкування визначених дат за ним є логічнішим і адекватнішим. Запровадження григоріанського календаря протестанти прийняли у 18 сторіччі. Англія, Норвегія, ряд інших країн протестантської віри теж прийшли на нову систему літочислення. А от православна церква поки ні. У принципі, Константинопольський патріарх погодився з раціональністю і доцільністю нової календарної системи, але суто через певно політичні міркування, можливо, і деяке ворогування між католицькою і православною церквами, на неї, на цю систему досі не перейшли і дотримуються юліанського календаря. Коли московському патріарху запропонували перейти на григоріанський календар, а таку пропозицію, зокрема, зробив московський цар Петро І, той заявив: «Ліпше, нехай уся земля піде в пекло, але одним календарем з римським папою ми жити не будемо». В Україні григоріанський календар почав діяти в Українській Народній Республіці з 16 лютого 1918 року. Відтоді цей день стали вважати 1 березня 1918 року. Українські ж православні і греко-католицька церкви живуть за юліанським стилем. Високосні та прості роки. Земля обертається навколо своєї осі не рівно 365 днів, а 365 днів приблизно з чвертю. Чверть – 6 годин, тобто в астрономічному році, який найбільше відповідає руху Сонця, ми це бачимо з Землі, а 1 січня 2000 року, 365 діб, 5 годин, 48 хвилин, 45,19 секунди. Тож кожний четвертий рік набігає приблизно одна зайва доба. Тобто перший рік триває 365 днів і 6 годин, другий завершується через 365 днів і 12 годин і так далі. Ось таке цікаве порівняння юліанського і григоріанського календарів. Сподіваюся, в майбутньому таки католицькі церкви домовляться про один календар, тому що особливо нам тут, православним і греко-католикам, досить важко сприймати отаке різне святкування, тому що все суспільство святкує 25 грудня, а ми так традиційно разом зі своїми сім'ями, які в Україні є,
продовжуємо, не тільки святкуємо 7 січня, а продовжуємо. Звичайно, наші свята тягнуться практично місяць. Ось так цікаво нам тут живеться. А зараз вам хочу запропонувати ще одну колядку від гурту «Еней». Україна вперше святкує Різдво в автокефальній православній церкві. У перший світлий день Різдва Христового ми святкуємо у автокефальній православній церкві. Вперше її предстоятель, блаженніший Епіфаній, співслужив з Вселенським патріархом Варфоломієм і отримав з його рук томос як знак визнання самостійності нашої української церкви. Нашу давню церкву, історія якої сягає часів рівноапостольного князя Володимира, ми нарешті визволили з московської неволі, і вона рівна між рівними, наша церква, увійшла в родину, яка тепер складається з 15 незалежних православних церков. А про томос і про як це все відбувалося і що це значить для сучасної України, ми поговоримо з паном Геннадієм Березовським. Пан Геннадій Березовський є засновником організації, яка допомагає пораненим захисникам України та родинам загиблим в Україні. І він сьогодні люб'язно погодився допомогти нам у спробі зрозуміти цю подію. Доброго дня! Доброго дня! І нагадую, що з нами пан Геннадій Березовський. І поговоримо ми про томос. Що, перш за все, я хочу запитати, точніше, попросити вас допомогти нашим слухачам зрозуміти, що ж таке томос? Я ще раз хочу представитися. Так. Мене звуть Геннадій Березовський, і я представляю всесвітню організацію, яка зветься Ukraine War Amps. Amps як amputees або ампутанти. Наша організація будує містки між небайдужими до цього світу та нашими пораненими героями в Україні. Приєднуйте до нас, завітайте до нас на Facebook. Що таке, повертаю,
Чись до вашого запитання стосовно Томасу. Ви можете уявити, що це дозвіл чи грамота на те, яку видає, чи посвідчення, так, яку видає патріарх Константинопольський Варфоломій нашій церкві, і яка ця грамота має певні положення, і фактично в даному випадку ця грамота про автокефалію української православної церкви України, як тепер правильно зветься, ПЦУ. А чи був Україна, українська церква хіба не мала автокефалії зразу, от скажімо, після хрещення? Дивіться, після, давайте так, говорячи простонародною мовою, ми були як філіал. Тобто, якщо якась, скажімо, країна чи якийсь нарід сьогодні хоче, скажімо, стати православним і відкривати свою церкву, у них, скажімо, немає, у них немає тих книг. У них немає тих книг, перекладених, скажімо, Біблії на їхню мову. У них немає бази, у них немає, скажімо, священників, у них немає матеріальної бази, у них немає церков, немає того, немає сього. Таким чином, якщо якийсь нарід хоче сьогодні стати православним, він звертається до тих, хто вже має досвід з цього, хто знає, що це таке. І, скажімо, наприклад, ми, як Україна, можемо вже багато в чому допомогти. Ми можемо надіслати своїх священників, ми можемо сказати, ось вам Біблія, ми можемо допомогти перекласти ту Біблію на місцеву мову. Ми можемо, тобто, фактично, ви потребуєте куратора, щоб вивчити щось нове, започаткувати щось нове. Нове, що вже десь кимось започатковано. Ви не відкриваєте там гамерики чи колесо знову. Тобто ви прохаєте інших допомогти, і таким чином ви не можете бути незалежними чи автокефальними, чи ще кимось, бо ви повністю залежні від вашого вчителя. Ви є учнем. Тобто вже за 1000 років Україна зробила такий величезний крок у встановленні, я б сказала так, самостійності, у практично рівноправності з Константинополем, так? 1000 років назад Україна зробила важливий крок вибору християнства як головної релігії в Україні. Тобто це був, мабуть, головний крок, і знову ж таки цей крок, якщо проводити паралель з сьогоденням, відповідає і нашому сьогоднішньому напрямку до Євросоюзу. Тобто ми зробили тоді, 1000 років назад, Україна як представник і частина Європи зробила свій європейський вибір бути християнською країною. І це Україна зробила незалежно. Але далі, ясна річ, нам була потрібна допомога греків. Перш за все, ми повинні усвідомлювати, що греки знаходились, Константинополь дуже недалеко від Криму, від Херсонесу, і це там, мені здається, відстань, ну, там, може, 300 миль чи щось таке. І це, перш за все, куди б, і узбережжя Криму, воно було фактично Феодосія, Євпаторія, це все грецькі міста. Тобто ми спочатку звернулися до греків, сказали, допоможіть. Якщо б Україна обрала іншу релігію, то вона б звернулася там до хазарів чи до хазарів, чи до, скажімо, католицької Європи. Але в даному випадку ми обрали релігію, яка була у Візантії, то ми звернулися до Візантії. А частково Крим, Судак, Феодосія, Євпаторія – це фактично частково були території Візантії також. Тобто у нас був безпосередній зв'язок з Візантією, і Візантії було логічно і природньо надати нам допомогу. Тим паче, ясна річ, Візантія зацікавлена в тому, щоб в те, що вони вірять, вірили інші, щоб їхня паства зростала. Але як так сталося, що Московія ж утворилася значно пізніше від Київської Русі, і пізніше це сталося вже після хрещення Київської Русі, як так сталося, що Москва отримала такий сильний вплив на саму Українську православну церкву?
Москва нічого не отримувала. І вплив, якщо ви говорите про вплив, то, то ясна річ, війни, загарбництво, і Москва фактично, можна так сказати, знову ж таки говорячи мовою сьогодення, анексувала церкву. Анексія, вона відбувається різними шляхами, в тому числі шляхом руйнації церков, ви це знаєте, пам'ятаєте з нашого нещодавного минулого, 20-30 роки. Вона, ви знаєте, що митрополита в Києві було забито в 18-му році багнетами, москалями. Тобто це не цей вплив, це фактично те, що було зроблено, це кримінал, це насильницьке привласнення або анексія, можна сказати, церкви. Ну так, як але... одного з самих впливових інститутів в Україні, до речі. Так, це якраз у цей комуністичний режим до того приклався, але роками раніше от київські патріархи, наскільки я так трошечки знаю з історії, їздили чомусь в Москву, жили там довший час і мали такі тісні зв'язки саме з російським і урядом, і з російською церквою. І як це відбулося? Дивіться, коли я, це відбулося? Я думаю, перш за все, я хочу сказати, що в таке світле і радісне свято і події, як сьогодні, шкода говорити про щось, що пов'язане зі Сталіним, чи з, там, з Петром Першим, чи з тією диявольською стороною цієї справи. Але якщо ми вже хочемо говорити і торкнутися цього, цієї темної сторони, то вперше все ми маємо домовитись, що ми називаємо чим. Треба усвідомити, що назва Росія у Московії з'явилася менше 300 років назад. Таким чином, якщо ви говорите про російську церкву, ви говорите, якщо взагалі можна вживати таке поняття, то йому лише 200 з гаком років. Тобто, якщо ви говорите про все, що відбувалося, скажімо, у 17-му і 16-му столітті, то ми можемо говорити про московську релігійну організацію, не російську. Тому що московити не називали себе так, не зна... такого слова вони тоді не винайшли і такими себе не вважали, і назви такої не мали. Таким чином, і якщо ми повертаємося до впливу московської оцієї релігійної організації на українську, це було пов'язано з на українську церкву, це було пов'язано з тими часами, скажімо, з давніми часами, коли, коли Візантія пала від під турками і утворилася Османська імперія. Патріарх Константинопольський не міг надати особливо, він був дуже послаблений. Греки опинилися фактично, вони фактично втратили свою, скажімо, візантійську державність. Я говорю про 1453 рік. І саме в ці буремні роки, коли центр православ'я, скажімо, знаходиться в своїй критичній, переживає свої критичні історичні роки, саме в цей момент Орда видає ярлик московським діячам на створення релігійної організації, яку вони називали Московський патріархат. І ця релігійна організація з ординським, з ярликом хана, і кожний митрополит, ставленик хана, навряд чи правильно сприймати цю релігійну організацію як що-небудь те, що сьогодні називається християнством і православ'ям. Особливо не можна, і ви знаєте, сьогодні це питання піднялося, що Томаса немає в Московського патріархату, так, ніколи так, не було. Так. Тому що Томос, який... Тому що Томос видається
видавався і видається патріархом в Константинополі, в Візантії, а ярлик ординськими ханами. Таким чином, організація, яка мала ярлик, вона, в принципі, самопроголошувалась, як хотіла. І якщо ви відкриєте в Вікіпедію на Російська Православна Церква, то ви побачите, що це самопроголошена організація, самопроголошений Московський Патріархат. Таким чином, але тут справа така, там, ви як хочете, так себе і називаєте. Просто, що ми, як, скажімо, інша сторона, маємо усвідомлювати, що сама назва – це є одне, але це не є те, що ми маємо на увазі під православним християнством. Ну так, була там якась така темна історія в давні віки зі спробою як підкупу Константинопольського патріарха. Ми не повинні сприймати це прямо так під... Підкупи і хабарі, то зрозуміло, то прийшло все з Ордою, і це частина московського режиму і сьогодні. Але ми говоримо не тільки про той, скажімо, який здається всім далекий 1448 рік, але ми так само говоримо про 1943 рік, коли Сталін витягнув кількох митрополитів з Гулагу, з концтаборів, привів їх до себе, до Молотова, до Карпова, і вночі на 4 вересня вони вирішили створити організацію, яку Сталін вирішив назвати російським московським патріархатом і православною церквою всія Русі. Тобто, треба усвідомлювати, що це Сталін обирав патріарха, що Сталін видавав і підписував ім'я цієї організації. І треба усвідомлювати, що перші 20 років існування ця організація керувалася Карповим, НКВДістом, який на руках якого кров дуже багатьох жінок, чоловік, він катував людей у Пскові, і за свої заслуги Сталіном був призначений куратором оцієї організації, яку Сталін назвав православною церквою. І сьогодні Кирило, він продовжує цю лінію, він один, тобто, якщо ми говоримо про давнину, так, то були ярлики від ханів, зараз чи теперішня церква отримала дозвіл від Сталіна, сьогодні від Путіна. І таким чином, знову ж таки, так, українська церква під впливом, але не тільки церква, ми всі під впливом, тому що ми фактично, я ріс у Совєтському Союзі, і у мене там совєтське дитинство, я також під впливом, бо я виріс на окупованій території, в окупованій Україні і так далі. Але зараз фактично йде процес, коли окупація, коли ми позбавляємося і закінчується цей окупаційний період, який в історії, до речі, в історії України зветься московський період. Ось цей московський період, він який тривав там, може, 300 років чи скільки, він фактично, ми зараз живемо на межі цього московського періоду, і період, який новий вже розпочався, це період незалежності і України як держави, і церкви української, як нашої державної церкви українського народу. Справді, хочу продовжити, чи можливо зачепити саме ті ваші слова, що колись там Сталін вказував церкві, як діяти і як впливати на людей. Тепер от Путін, наскільки я знаю, в мене є друзі на Сході, наскільки я знаю, що говорилося їм в церквах щодо якраз і Майдану, і всього українського. Це було так, ну, для мене це було просто дико таке слухати, що таке можуть говорити в церкві. Але от якраз саме з церкви, з Російської Православної Церкви на Україні йшла ота така масивна пропаганда, і можливо, ну це неможливо, це таки правда, великий відсоток саме проблем на Сході, якраз завдяки, от, а зі зміною, зміниться щось саме серед священнослужителів і саме в церквах?
Ну, дивіться, все має мінятися з нас самих. Ми маємо змінити самі себе. Ми маємо усвідомити, що російська православна церква на Україні не існує. Існує московська чи московський патріархат. Не існує, в Україні існує тільки православна церква України. Не існує російської православної церкви на Україні. Існує московський патріархат. У московського патріархата є свої церкви і в Канаді, в тому числі і в Торонті, наприклад, де я мешкаю. Але ми маємо зрозуміти, що нам треба змінювати нашу риторику і наше усвідомлення того, що відбувається. Адже вони ведуть свої війни, саме базуючись на оцих рештках совітського світосприйняття, яке ще в нас живе. Але сьогодні можу привітати всіх, якраз сьогодні, здається, так, отримали уже всі повні підписи, всі члени синоду підписали цей томос, і всі церкви в Україні вже не є московського патріархату, вони, здається, всі вже об'єднались, так? Три: автокефальна Київського патріархату і от колишня московського. Вони вже всі об'єдналися в Українську автокефальну церкву. І вже такого не існує. А яка ситуація на сході, скажімо, Донбас? Ну, дивіться, ситуація, знаєте, як, грубо кажучи, ну, я вам наведу такий простий приклад. Ось ви сьогодні одружуєтесь, і ви отримуєте цей документ про одруження, але що у вас змінилось від вчора, скажімо, вчорашнім днем, вівторком і завтрашнім четвергом? Приблизно те саме, ви та сама людина, вам дали це посвідчення, але начебто нічого не змінилось. Усвідомлені? Але потім у вас з'являються діти, ви маєте родину, ви повністю, у вас багато чого в житті, ви живете іншим життям. Сьогодні у нас така сама ситуація в Україні. Ми отримали томос сьогодні. Так, нічого не змінилося між учора і завтра. І це те, що синод сьогодні підписав томос, сама ця підпис нічого не змінила всю секунду, але вона змінила усе. Тобто ті зміни, які ми очікуємо, що відбудуться, вони відбуватимуться. Це візьме час. Це частина нашої багатовікової боротьби за себе. Тобто, так, я сьогодні спілкувався з нашими пораненими з Волині і з Луганщини. І так, на Луганщині багато церков, які належать до Московського патріархату. Так, на Волині, в тому селі, де мешкає поранений Юрко Омелюх, є одна церква, яка до сих пір, належить до Москви, одна, яка належить до Православної церкви України. Так, щороку віряни України фактично жертвують дуже багато коштів, приблизно мільярд доларів, які йде до Москви. І так ця ситуація буде змінюватися. І ви знаєте, ми з вами навряд чи нам варто, скажімо, гадати і намагатися передбачити, чи воно зміниться, скажімо, за місяць чи за 10 років. Але ми з вами точно знаємо, що воно зміниться. І воно зміниться на бік Православної церкви України. Це однозначно, це вже повороту назад не буде, тому що це настільки серйозна справа. Готувалася практично, ці документи практично рік, а така моральна підготовка і настрої, це століттями, напевно, вже було такі бажання в людей. Дивіться, настрої, ви знаєте, принаймні активна боротьба за оцю автокефалію, за оцей томос, вона відбувається сьогодні, ми можемо певно сказати, що вона відбувається 100 років. Угу. Сьогодні ми можемо певно сказати, що розпочалася вона з початком історії, з перших днів Української Народної Республіки. Так. І ось зараз фактично ми живемо у рік століття Української Народної Республіки, і за кілька тижнів у нас злука Української Народної і
Західноукраїнської Народної Республіки, УНР з УНР. Тобто ми живемо дуже в такій буремній і цікавій і історичні часи. І ця боротьба триває 100 років. Ми не маємо все ж таки думати, що за рік ми зробили автокефалію. Що ж ми тоді робили 300 років до цього? Це документи. Ну, за рік це тільки документи. Ми, ви знаєте, ми щасливі з вами, наша генерація щаслива засвідчити і побачити на власні очі і почути про цей Томос. Ми просто, ви знаєте, ми отримали благословення стати свідками цієї події. І ми маємо не забувати і вшановувати наших батьків, дідів, прадідів, які наближали нас до цієї події, я би сказав, з принаймні з 1654 року, чи коли сталася анексія Української церкви. Тобто, так, наші прагнення і те, що відбулося, це відбулося зусиллями багатьох поколінь. За принаймні за останні 100 років, і ви знаєте, автокефальна церква, були спроби її заснувати 100 років назад, і польська церква саме в 20-х роках і отримала автокефалію, а українська церква в Україні не змогла це отримати, бо Україна стала окупованою, більшовиками. Uh-huh. Тобто це був тривалий процес, але ми всі, ви знаєте, наближували цей момент і наближували ті, хто бився за УНР, і наближували ті, хто бився за Карпатську Русь, Карпатську Україну в 39-му році, і воїни УПА, і ОУН, і фактично слава тим, хто відстоює і відстояв Україну сьогодні, тому що те, що вони зробили, це, як ми бачимо, це було вирішальним і останньою краплиною. Тобто на цьому моменті було зрозуміло всім сторонам, від яких це рішення залежало, що Томосу і автокефалії бути. Так, дай Боже, щоб кроки в цьому напрямку якраз були такі досить швидкі і великі, тому що багато хто може закидати сучасному, теперішньому президенту таким. Ну, я вважаю, що це дуже неправильно, що він скористувався нагодою для свого піару. Ну, це для мене це просто якось так дико чути. Він зробив насправді величезне діло. Я думаю, що попередники його навіть десятої долі не зробили для України, що зробив зараз оце він саме своїм якоюсь такою своєю харизмою. Як ви вважаєте це? Я вважаю, що, знаєте, через те, що ми говоримо про церкву, то на все воля Божа. І я вважаю, що Богові видніше, як і через кого це зробити. І ви знаєте, я вважаю, що це в деяких моментах особистості насправді відступають на другий, третій і десятий плани. Бо подія, яку ми сьогодні відзначаємо і обговорюємо, це подія тисячоліття. Тобто, насправді, навіть наші імена і наша присутність, і наша свідомість того, ми чи ні, це навіть не настільки важливо, адже в нас живуть всі ті покоління людей, які прагнули і вели нас до цього. І президент теперішній, і перший президент Грушевський, вони всі мали значення і зараз, саме бажання Бога було саме зараз надати нам автокефалію. І я просто вважаю, що важливість цього моменту – це саме головне. Хто до цього привів? Чи був піар? Чи вибори? Так, воно може все правда чи неправда, але я вам просто кажу, що
святість моменту настільки велика, так, що не варто, не варто вдаватися в якісь розборки чи і так далі. Так, справді, тобто, це не варто. Я просто закликаю усіх усвідомити, що трапилося, насолодити цією перемогою. Перемога, яку ми дістали, це перемога Івана Мазепи, це перемога його писаря Пилипа Орлика, це перемога багатьох гетьманів, отаманів, кошових отаманів, це перемога чорноморських козаків, це перемога, в які це перемога упівців, аунівців, війська УНР, петлюрівців і так далі. Це перемога нашої теперішньої армії, це перемога всіх патріотів в усьому світі. У соціальних мережах, у Фейсбуці я бачу дуже багато повідомлень. Практично і від західних українців, і від центральних, від моїх друзів, такі дивні якісь. Вони вважають, ну, можливо, не вважають, перепощують, звичайно, тому що це більшість якраз те перепост, що це є піар президента, що він це так гарно собі, він собі, ось такі фрази буквально йдуть, це так гарно зробив для продовження своєї, свого перебування на посту президента. Для мене це якось так, ну, зі сторони, це дуже дико звучить, тому що це подія, яка, до якої прагнули люди роками, яку, до якої йшли роками, вона просто трапилась, і, можливо, президент, ну, неможливо точно, він приклався, щоб це зробити, це йому велика дяка за то. Однозначно, він війде в історію світу і Православної Церкви, і України, як президент, який нам допоміг якраз відбутися незалежності Православної Церкви України. Ну, дивіться, він, Бог вирішив, щоб за його часів, і щоб він допоміг це зробити. А стосовно піару, я пропоную всім не плутатися у визначеннях. Чи, наприклад, що таке піар? Хто, ну, що, які є відповіді на тему, що таке піар? Чи давайте подивимося у Вікіпедії, чи ще десь в інтернеті. Це public relations, якщо я не помиляюсь, так? Що в перекладі з англійської мови буде як стосунки, я не знаю, як ви це переклад, як правильно, красиво це перекласти, але так, це взаємини чи стосунки між людьми, чи стосунки з громадою, з народом, з стосунки в суспільстві. І я, тобто, це, я не знаю, чи ви хочете сказати, що люди закидають президентові це як піар, чи навпаки. Я не розумію, де тут акценти позитивні чи негативні, але те, що я вам точно скажу, що піар звучить так само добре, чи так само погано, як, наприклад, автобус. Ну, чи це добре, чи це погано? Ну, так. Піар, окей. Ні, ну взагалі-то будь-хто повинен, якщо він хоче щось зробити, він повинен показати людям, що він може щось зробити, що він щось зробив, і він може далі щось зробити. Тому піар – це однозначно добре. Але Це просто так. Нормально. Ми зараз з вами спілкуємося, ви, я і наші слухачі. І це фактично частина public relations, частина наших стосунків. Тобто, ось я думаю, що кожний тепер в змозі відповісти на це питання сам. Ну так. Ще одне таке запитання. Який статус тепер у Російської Церкви Православної? Це таке трошки провокативне запитання. Ні, майбутнє скаже, що буде далі, відповів. Але теперішнє так. Я вже казав, Російська Православна Церква, перш за все, це Московський патріархат і їхній статус в Україні. У них, дивіться, багато не змінилося. Бо, перш за все, зміни відбудуться в наших головах, в нашій свідомості, в нашому менталітеті. Ми повинні усвідомлювати, куди ми йдемо, до якої церкви і так далі. Але, тобто, кожен вірянин має почати з себе. Це по-перше. А по-друге,
Статус, дивіться, знову ж таки, я вам наведу приклад, я у Торонті, і тут у нас є українська церква, і греко-католицька, і є московські церкви, тобто вони є, і є багато інших релігійних установ різних країн, різних, зовсім різних, тобто так само і в Україні є синагоги, є мечеті, є московська церква. Тобто її статус такий же статус, як і інших, скажімо, релігійних установ, які присутні в Україні. Просто вони це не є православна церква України. Це є щось інше, але воно є. Тобто, якщо це є московська православна церква, це вона трактується на такому самому рівні, от як православна, чи це, можливо, просто назва якась, як насправді вони ж не мають якоїсь. Дивіться, вони зараз мають, вони зараз Порошенко і Верховна Рада, вони підписали указ, має ця установа, ця релігійна установа має поміняти назву відповідно з українським законодавством, тому що вона має називатися. Так, вона має змінити назву, адже вона не має права називатися там православна. Вони зараз себе подають чи позиціонують, чи їхній піар їх підносить як українська православна церква, а тільки поза цією назвою вони додають дві літери МП, а інколи не додають. І ясна річ, людей це плутає. Ось, але вони мають, тобто вони не мають і не можуть, і не будуть називатися Українська Православна Церква, згідно з законодавством, з тим, що підписав президент і Верховна Рада. З одного боку, а з іншого боку, якщо ви розумієте, як працює церква, Константинопольському патріарху не потрібно 100 православних церков в Україні. Це просто не має сенсу, так? Якщо ви... Давайте я знову перейду на трошки такі більш світські поняття. Якщо ми з вами продаємо комп'ютери, чи ми продаємо Windows для комп'ютерів, то ми маємо в Києві представництво, ми маємо в Варшаві представництво, ми маємо в Празі представництво, щоб продавати ці Windows. Але чи є нам сенс мати в Празі 3 представництва? Зрозуміло. Розумієте, чи 10 представництв. Це наше представництво, це той самий Windows. Ми продаємо його в Празі, у нас є головний офіс, він один. У нас нам два головних офіси не потягнути. Це дорого, це не має сенсу, це плутанина, це ворожнеча між офісами і всередині нашого колективу. Тобто це просто не має сенсу, як будується, як побудована православна церква, це просто нонсенс мати кілька офісів, представництв і так далі на одній території. Саме так, а от зі сторони саме прихожан, от я, наприклад, греко-католичка, і для мене це було так от досить дивно, тому що саме от католицькі церкви, греко-католицькі, вони якось от люди можуть прийти вільно в ті церкви і, наприклад, там поставити свічку чи замовити службу за якусь людину. І мене дуже здивувало, що в одній з православній церкві в Тернополі було там не можна замовити службу за греко-католика. Або в селах ще було таке, не будемо хоронити цю людину, це буквально з моїми родичами таке було, дальніми. Тому що, скажімо, вона не платила саме в цю церкву. От якось так було дивно для мене це почути. Зараз, напевно, ситуація зміниться для багатьох людей, тому що це буде православна церква, яку можуть прийти будь-хто з православних, з католиків, напевно, що, і отримати то, за чим вони туди прийшли. Чи послухати службу, чи замовити службу за людину. Якось так. Ну, я гадаю, що ви самі... Так, я це відповіла на це. Для мене просто було це в Україні дуже так якось... Я вам скажу, що свого досвіду, що, наприклад, у Торонті є, Торонто, Міссага, є кілька українських католицьких шкіл і для дітей там з першого класу чи з садочку. І через те, що
частина української діаспори не є католиками, вони можуть, вони приносять свої документи, наприклад, що вони православні, там підтвердження хрещення і так далі, і католицькі школи всіх приймають. Це, тобто, нема питань. Якщо людина, якщо це дитина християнська, то католицька школа, українська католицька школа чи будь-яка інша католицька школа дитину на навчання і там до садочку приймає, тут нема питань. Якщо ясна річ, скрізь по світу можна знайти різні випадки, але то вже треба розбиратися з кожним випадком окремо. Я тільки хочу на завершення ось в цьому питанні сказати, що Бог є любов. Так. Любов живе в нас. Так. І любов живе в нас. Тобто ми несемо цю любов. Тобто далі, якщо ми наші вчинки не співпадають з цим твердженням, то це вже питання, ось, скажімо, в конкретних особах. Так, справді. Я теж вважаю, що основна ціль, основна фраза і католицизму, і взагалі будь-якої релігії, що Бог – це любов. Тому люди, які звертаються до Бога, вони звертаються саме за любов'ю. І звертаються, щоб дарувати свою любов і щоб отримати любов Бога. Дуже дякую вам за це інтерв'ю. Нагадую, з нами був пан Геннадій Березовський, який є засновником організації допомоги українським пораненим воїнам. І саме про цю організацію ми поговоримо в одній з наступних передач. Залишайтеся з нами, не забувайте слухати нас з 11 до 1, а також ви можете знайти нас на вебсайті нашголос.com і на Фейсбуці. Також наші записи є на YouTube-сторінці. Дуже дякуємо. Я щиро вітаю Оксану вам і всім слухачам. І ще раз вітаю усіх з цією вікоповною подією з отриманням автокефалії Православної Церкви України. Дякую. Так, я приєднуюсь до вітань. І ми спробуємо усвідомити далі, подивитися і усвідомити, що ж насправді відбулося. Для мене це якесь, ну, не знаю, дуже-дуже таке дивне відчуття, поки що я не можу його вкласти в слова. Всім бажаю продовження гарного продовження свят. Сьогодні традиційно третій день свят, але ще свята, які продовжуються, ще є Маланки, Старий Новий Рік і Водохреща. Всього доброго вам, залишайтеся з нами ще кілька хвилин і до наступної середи. Дякую, пане Геннадію. До побачення. До побачення. Дякую також.